Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святої Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Ісус сказав до своїх учнів: «Не будьте, отче, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в Нього. Отже, моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, дорога молоде, тема, можна сказати, сьогоднішньої проповіді, як вже згадалися, напевно, молитва «Отче наш». І чому, як думаєте, ця молитва є такою важливою? Чому вона є такою важливою? Да, сам Ісус вчить апостолів цієї молитви. Це є єдина молитва, яку Ісус вчить своїх учнів. Але на початку, дивіться, в якому контексті вони бачать, що Ісус молиться. Вони бачать Його, як Він сам залишається цілу ніч на молитві на горі, як Він розмовляє з Богом. І ці стосунки, які Ісус має зі своїм Отцем, якби заохочують їх попросити: «Господи, навчи нас молитися». Не «навчи нас, як молитися», а «навчи нас молитися». Бо що таке молитва з катехізму, хто пам'ятає? Так, це розмова з Богом. Дуже просто, але часом ми забуваємо. Добре, а що таке розмова? Спілкування. Скільки, добре, то також дуже добре, спілкування. Скільки, щоб було спілкування, скільки потрібно людей? Мінімум двоє, так? Якщо є одна людина, що це є? Монолог, дуже добре. І сьогодні, власне, якщо так подумаємо, коли молимося молитвою «Отче наш», ми молимо її так, молимося нею зазвичай так рано ввечері на службі Божій, так приблизно 3-4 рази на день, в день. Чи вона часом не стає монологом? Якщо ми сказали, що молитва «Отче наш», кожна молитва – це її розмова. Я звертаюся до Бога цією молитвою. А чи я чую, чи намагаюся почути, що через цю молитву Господь хоче сказати до мене? Чи я, коли промовляю ці слова, розумію, про що я прошу, про що я молюся? Досить часто це є автомат, такий автоматизм, яким я звертаюся, бо так навчився. Хочу сьогодні трохи глибше, щоб ми подивилися на прикладі однієї історії, в яку, можливо, кожен з нас на цьому фестивалі бажаю, щоб також досвідчив. Одна молода людина молиться до Бога: «Отче наш». «Так», Господь говорить, «так, не перебивай мене, я молюся». «Але ж», Господь говорить, «але ж ти покликав мене».
покликав тебе, говорить ця молода людина, я тебе не кликав, я молився. Отче наш, що єси на небесах. Ну, Господь говорить, от знову ти це зробив. Ти прикликав моє ім'я. Ось я тут. Що ти хочеш? Що в тебе сталося? Господь чекає, що коли я промовляю слово «Отче наш», я його взиваю. Я хочу з ним спілкуватися. Це не просто слова. Ця молода людина говорить, але я нічого не хотів цим сказати. Просто говорю свою щоденну молитву. Я завжди так молюся. Відчуваю, що це мій обов'язок і тільки. Не моє переживання, але мій обов'язок. Господь говорить, добре, продовжуй. Нехай святиться твоє ім'я. Господь говорить, стій, що ти маєш на увазі? Ця молода людина здивована цим таким довгим діалогом, говорить, а ти про що? Коли ти говориш, нехай святиться твоє ім'я, що ти маєш на увазі? Ця молода людина трохи розгублена. Ну, це означає... А звідки я знаю, що це означає? Просто частина молитви, якою молюся. До речі, Господи, що це означає? Це значить, що моє ім'я є гідне, святе, воно прекрасне, чудове, воно милосердне. Гаразд, говорить ця молода людина, я ніколи раніше не думав, що таке нехай святиться ім'я Твоє. Продовжую далі. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Господь питає знову, ти справді цього хочеш? Звичайно. Чому б ні? Що ж ти будеш робити? Я робити? Напевно, нічого. Я просто думаю, що буде чудово, якщо ти будеш все тримати під своїм контролем, тут внизу, там наверху в небі, і все буде в гармонії. Тут Господь питає цю молоду людину і питає кожного з нас, а чи маю я контроль над тобою? Ну, я ходжу до церкви, я, можемо сказати, молюся, я є таким недільним, недільною парафіянкою, молоддю, але Господь хоче спитати глибше, чи ти, як дитина Божа, можеш себе контролювати? Чи приймаєш, що Господь також буде, як добрий батько, робити зауваження, навчати, контролювати і піклуватися про свою дитину? Ні, говорить ця молода людина, так я не замислювався. Я думав, що це знову просто частина молитви, яку я щоденно відмовляю. Я хочу піддатися Твоїй волі, Господи, тому тільки так я можу бути вільним. Дуже добре. Ми вже трохи, говорить Господь, зрушилися з місця. Будемо працювати разом, Ти і я. І ми можемо перемагати наш егоїзм, наші слабкості, різні проблеми, які часто не можемо самі контролювати. Послухай, Господи, говорить ця молода людина, мені потрібно закінчити в кінці кінців молитву. Зазвичай вона не займає мені так багато часу. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. І також Господь так жартома говорить до цього цієї молодої людини.
тобі потрібно це зменшити або навіть вирізати. Ти важиш трохи більше, ніж повинен. Ти марнуєш харчі. Ти не дбаєш про своє здоров'я. Хвилинку, Господи, як це таке? Що це таке? Я тут намагаюся виконати свій релігійний обов'язок, а ти без кінця перериваєш і нагадуєш мені про мої вади, про мої помилки, про мої недосконалості. Господь відповідає: знаєш, коли молишся, завжди є небезпека закінчити молитву зміненим, кращим. Якраз це те, що я зараз намагаюся зробити з тобою. Ти покликав мене, і ось я тут. Занадто пізно зупинятися. Продовжуй свою молитву. Мені важлива інша частина цієї молитви. Тут є така велика пауза. Ну, продовжуй. Як далі звучить молитва? Ні, отець Петро, рано. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І ця молода людина говорить: Господи, я боюся. Чого ти боїшся? Я не знаю, я не вмію пробачати. А як на рахунок цієї людини, можливо, цієї найближчої людини, яка мене скривдила, на яку я маю образу десь глибоко-глибоко в своєму серці, що робити з цим? Але я говорю: прости мені провини мої, як і я прощаю тим, які мені образили. І це нелегко. Ця молода людина говорить: він мене образив, обдурив, з грошима не допоміг. Я йому покажу, я йому помстюсь. А як же твоя молитва? Про що ти молишся? Я не мав на увазі того, про що я молюся, про що я молився. Ну, принаймні, ти вже чесний, принаймні, зі мною. І ця молода людина говорить далі: не так вже неприємно признатися і пробачити. Це навіть навпаки. Мені стає відразу легше, як тільки я з ним розберусь. Я йому не пробачу, а навпаки покажу. Господь говорить: тобі не стане легше, тобі стане тільки гірше. Помста завжди є неприємною, але я можу все змінити. Я можу зробити так, що твоє серце переміниться, коли ти пробачиш тому, хто тебе скривдив з усього серця. Прости цій людині, і я пробачу тобі. Ненависть, гріх стануть вже не твоєю проблемою, а його. Не втратиш ті гроші за те, ти втратиш ті гроші чи те, що зробило тобі неприємне, але заспокоїш своє сумління, своє серце. Дякую тобі, Господи, за те, що ти допоміг мені пройти через це. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. І якщо так задумаємося, то ця молитва, ця розмова з Богом, яку Ісус вчить своїх учнів, є цією глибокою зустрічю з Батьком. Тому що маємо тут по-грецьки, по-латині, по-єврейськи, це що? Арамейські. Арамейські цю Абба. Авба, отче. Отче або навіть татусю, татку.
дуже ніжно, лагідно. І так Ісус говорить до Бога Отця. Для апостолів це було щось нове. Як для я до Бога можу сказати татусю. Як маленька дитина проситься, власне, на руки до мами, до тата, вона так знімає ручки і каже: татусю, мамусю, забери мене, візьми мене, ось я є тут. Так Господь чекає, що ми, молитві Отче наш, будемо звертатися до Нього, до нашого найкращого батька. І ця молитва, особливо молитва Отче наш, має змінювати нас. Це не є тільки якісь слова, якась формула, яку ми завчили ще на уроках релігії, можливо, ще раніше, коли наші батьки або бабусі з дідусями вчили нас молитися. Хочу, власне, щоб ми сьогодні всі разом мали таку невеличку пораду, щоб наша молитва не була такою автоматичною. Не кажи: Отче, якщо кожного дня ти не намагаєшся поводитись як донька, як син самого Бога. Не кажи: наш, мій. Якщо в своєму житті маєш егоїзм, пиху, роздратованість. Не кажи, що є син на небесах, якщо думаєш тільки про земне, про владу, гроші, різні матеріальні речі. Не кажи: нехай святиться твоє ім'я, якщо ти сам своїм життям, своїми вчинками його не прославляєш. Не кажи: нехай прийде царство твоє, якщо ти сприймаєш це тільки як матеріальний добробут, як якісь матеріальні речі, які Господь допоможе тобі здобути. Славу, роботу, гроші, статус. Сьогодні ми чули також свідоцтво, що робота, звичайно, є важливою, але коли стаєш татом, мамою, батьком, це є вже другорядне. Основа – це є родина, це є ці відносини, ця любов між чоловіком, дружиною і дітьми. Не кажи: хліб наш насущний, дай нам сьогодні, якщо не переживаєш за людей, які і сьогодні мають недостаток їжі, голодують, є потребуючими. Не кажи: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, якщо ти в своєму серці тримаєш провину, образу на свого брата, свою сестру, на якусь людину, яку насправді не можеш простити. І не кажи: не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, якщо ти не противишся злу, якщо не намагаєшся з цією Божою благодаттю співпрацювати кожного дня. Хоча ми є слабкі грішні, але маємо цю Божу благодать, цю манну з неба, яким є Боже Слово, яке є святі таїнства, святе причастя. Якщо відчуваю на серці, власне, якесь непробачення, маємо таїнство сповіді, там отець Христофор ще сповідає. Так що, хто відчуває таку потребу очистити своє серце, може, власне, запросити, очистити і запросити Бога, Його благодать, Його пробачення в це місце. Місце кривди, місце такого, можливо, неспокою. Господи, сам не можу, але з Тобою це є можливо. І пам'ятаємо, що наш Господь, коли вчить цієї молитви апостолів, говорить, щоб ми не говорили тільки слова, щоб наша молитва – це була розмова з люблячим батьком, який чекає на зустріч з кожним з нас. Амінь.